Росія придбала у Північної Кореї балістичні ракети. Їх уже використовували для ударів по Україні. Про це повідомив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу. За його словами, дальність балістичних ракет, які придбала Росія у Північної Кореї, становить 900 кілометрів. Він зауважив, що 30 грудня 2023 року російські війська запустили як мінімум одну північно-корейську балістичну ракету по території України. Судячи з усього, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області, а 2 січня Росія запустила кілька північно-корейських балістичних ракет по Україні, у тому числі в рамках нічної повітряної атаки. При цьому, як додав координатор Ради національної безпеки Білого дому, Росія веде переговори щодо придбання балістичних ракет у Ірану. На цьому фоні Кірбі закликав Конгрес схвалити нове фінансування допомоги Україні у розмірі понад 60 мільярдів доларів. А незабаром у Washington Post повідомили, що Північна Корея могла передати Росії кілька десятків балістичних ракет для ударів по Україні. За даними розвідки США, стало відомо, що російські кораблі із серпня місяця регулярно відвідували північнокорейський порт Расун. КНДР відправила РФ близько 2000 контейнерів зі зброєю. Проте у повітряних силах наразі не можуть підтвердити інформацію про використання російською армією балістичних ракет, які передала Північна Корея. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, поки що в повітряних силах немає інформації про те, що Росія використовувала ракети, які передала КНДР. Заява була відповідна від Сполучених Штатів, тому фахівці будуть вивчати певні уламки, і вже тоді можна буде сказати, чи є такий факт або ж немає.